Слава Україні, дорогі радіослухачі! І з вами зараз Роман Мельниченко. І у нас поради психотерапевта. І перш за все, я хочу привітати вас з Різдвом. З Різдвом, і знаєте, що сьогоднішній наш випуск. Я хочу присвятити тому, як з точки зору психології нам з вами допомагають традиції, ритуали. І я думаю, присвятити цьому першу половину нашої передачі. А в другій половині я хочу до... відповідати на ті запитання, які ви мені задавали, тому що минулий раз я, звичайно, на всі ваші запитання не встиг відповісти. От, і тому продовжу це робити сьогодні. От, але вітаю вас із Різдвом. Нехай це свято. Скажем, дарує вам в серце ваше мир, мир вашим родичам, вашим близьким, вашим коханим, вашим дітям. І, звичайно, нехай нам буде мирне небо при тому всьому. Здоров'я вам, щоб всі залишились неушкодженими, повернулись живими. Щоб наступне різдво ми вже зустрічали з келихами, які ми будемо пити не за те, щоб трапилась перемога, а що за те, що вона вже. Трапилася тому з Різдвом вас, дорогі мої слухачі. Ну а зараз давайте ми з вами поговоримо про те, хоч би трохи призакриємо завісу, чому ж ми з вами так скажем так в доброму сенсі повернуті на святкування Різдва Нового Року і цих всіх зимових свят. І при тому, що це не тільки наше покоління, таке да як не намагались там, наприклад, в часи радянської насильницької влади забороняти людям, святкувати різдво, пасху там і так далі, все це нічого не вийшло, так тобто ті системи пропали, а святаці залишилися. І при тому, якщо ми з вами подивимося, традиції, наприклад, на різдво, ми ходимо колядувати на Новий рік, ми ходимо щедрувати. Ось це все іде ще з язичницьких часів. Тобто, навіть християнство, скажімо, не змогло перебити ті традиції, і частина з них перейшло в християнство. Християнство їх в себе увібрало, тому що ці традиції настільки сильні були, що викорінити їх було неможливо. Потрібно було їх якось творче обробити. Да? Ви напевно знаєте, що саме слово коляда. Це ім'я. Бога сонця, молодого Бога Сонця, яке народжувалося зимою на сонцестояння. Потім ця коляда росло, воно перетворювалося в ярило, ярило перетворювалося в сварога, тобто це еволюція сонця була весняного сонця, молодого, некрепкого, потім яке перетворювалося в ярило. Да, від слово ярило, тобто те, що так світить крепко, що ти не можеш цього витримати. Так, і потім в того мудрого бога сварога, який вже народжує це всі урожаї. Там і так далі. Тобто і коляда, те, що ми носимо зірку, е, яка символізує сьогодні Ісуса Христа, вона раніше символізувала коляду новонароджене, холодне, ще зимове, але вже таке очікуване весняне сонечко. Тому це я до чого? Те ж саме пасхальні традиції, і так далі, вони йдуть ще з давніх-давніх давен, тому що люди і в минулому, і ми з вами до цих пір повернуті на цих святах. Чому? Чому? І, звичайно, що раніше, наприклад, наука, е, ну, рок там 150-200 назад казали, це все міфи, це все єрунда, це все значить люди просто не придумали. А сьогодні наука помудрішила, вона виросла, вона досягнула е, статевого віку, да от такого половозрілого, і навіть уже сивина у неї на висках є. І тому вона каже: ні, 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 все це потрібно, все це необхідно. Якщо люди це е, творили і е, застосовували в своєму житті, значить їм це дуже дуже потрібно потрібно І нам з вами сьогодні, як ніколи, потрібні ці новорічні свята, ці зимові свята. Різдво, тепер у багатьох людей буде два Різдва. от Новий рік, і вже давно у багатьох новий рік їх два. Тепер уже буде два Різдва, два нових роки. ось І, відповідно, в ці темні часи. В ці випробувальні часи, в ці часи, коли темрява настільки густа, що здається, що її не перемогти. Єдине, як ми можемо цю темряву долати, це якщо у нас буде світло в наших серцях. І Як ви зараз побачите, люди віднаходили це світло. У цих традиціях і ритуалах. В минулому нашому ефірі я трошки говорив про те, що ритуальна поведінка людям властива. Тобто, нам, як людям, властива ритуальна поведінка, вона властива маленьким дітям, вона властива людям, які страждають на обсесивно-компульсивні розлади. От, тобто, у нас еволюційно закладена певна ритуаліз тяга до таких ритуальних дій, до якихось традицій, до того, що буде повторюватися постійно, так? Але. Uh, скажімо, крайньою. Степінь цього є те, що людина може захворіти. Іншою крайністю є те, що людина не може іти по цих, позбавляється цих традицій, ритуалів, і відповідно і там, і там людина отримує якісь неврози, ну, загалом якісь психологічні проблеми. І тому ми маємо йти такою золотою серединою, так, і відповідно зрозуміти на інтелектуальному, так як ми сьогодні люди 21-го століття, і ми хочемо, щоб нам все пояснили через призму науки, щоб. Ми раціоналізували там ті речі, які часто раціоналізувати не можна, тому що емоції ми не можемо раціоналізувати. Наші відчуття ми не можемо раціоналізувати, ми просто так відчуваємо. І ви знаєте, з самого дитинства, що ми жили в цій магії Різдва, магії Нового року, що і зараз, коли ми навіть дорослі, ми все одно приходимо до того, що коли йдуть свята, то ми все одно надіємося на якесь чудо, що трапиться, якесь чудо, якесь диво. Десь всередині прокидається ця дитяча віра. І багато з вас мені в запитаннях пише Романе, що в цьому році робити. Не святковий настрій, взагалі немає настрою. Як же можна під час війни? Взагалі вже немає сил, війна так довго, невідомо, коли вона закінчиться. немає святкового настрою. От просто дивишся там на ялинку, дивишся там. На іграшки дивися ще на щось. Дивишся, що там хтось в Фейсбуці викладає, що вже поставили ялинку, украсили, цей святковий Харків, який такий наряджений, весь, да? ось. Всередині цього, я так розумію, чи це в метро, чи в якомусь торговому центрі. От. Ну просто така краса. Наша ялинка на Хрещатику, да? нехай не так, як в минулому році, але це чудова просто ялинка. І люди кажуть, ми на це все дивимося, але ми в цьому році не можемо до Цього приєднатися, ніби у нас немає тої енергії, того запалу, що якось це вже не працює, що безнадія, і от дивіться, древні кельти, які жили ось тут на території там, Англії, по всій Європі вони розповсюдилися і доходили і до Римської імперії в свій час. У них був новий рік традиції їхні, да, які сьогодні від Кельтів до нас залишилося Хеллоуін, наприклад, так. О, ну і багато ще інших там традицій залишилося, але це ті, які ми з них знаємо. Так ось, оцей Хеллоуін це було перед свято Нового Року. І от люди, я вам сьогодні покажу, що в усі часи всі народи ну, на всіх відомих нам континентах мали свята. Такі, як Новий рік, вони могли називатися не Новий рік, звичайно, вони називалися там на честь Богині Штар, на честь Богині Остер чи Остер, чи Остер. Чи там на честь Бога Мардука, чи ще там чогось, чи на честь Бога Ісуса? От, вони могли по-різному називатися, ось, але вони були присвячені саме Новому року, вічному оновленню, вічній перемозі добра над злом, вічній перемозі, життя над смертю. Чуєте, як це звучить? Так ось, от люди в усі часи тисячоліттями потребували усієї віри і надії в те, що остаточна перемога добра, остаточна перемога світлого, вона можлива і вона прийде. Ось. І ми нічим не відрізняємося від наших предків, які жили тисячі років тому, і нам так само з вами, і в наші ці часи воєнні, ще більше нам потрібна це. Ці світлі свята, і навіть якщо у вас зараз не святковий настрій, коли ви прослухаєте цей ефір, то я думаю, ви трохи заряджитесь, подивитесь по-іншому і зможете увійти ще в ці свята ще не пізно. Попереду Новий рік і друге Різдво, хто буде ще святкувати, тому що ми багато років сім'єю святкуємо саме правильне Різдво, так який святкує весь світ 25-го числа, От. але немає нічого поганого, щоб святкувати їх два. Я думаю, це навіть буде добре для багатьох із нас. Тому хто не встиг і не зацепився відсвяткувати і відчути цю рядись Різдва і цю оновлюючу силу, Різдва, у вас ще є час. Тим більше після цього ефіру, я думаю, ви більш серйозно до того підійдете. І знаєте, тут неважливо, наскільки ви є віруючою людиною, тому що якщо ми візьмемо навіть ту ж саму Європу, якісь секулярні. Країни, в яких вже не так-то багато віруючих, наприклад, ту ж саму Францію чи ще якісь інші країни, скандинавські, наприклад, які такі найбільш світські, все одно там дух Різдва присутній, і оця ялинка, яка вічне невмираюче дерево, так яке перейшло до нас ще з язичних часів, от в християнство, і нікуди вона не змогла пропасти, вона так і з, закріплена була. <кхем> Усій Європі, да, це германським племенам, властива була ця ялинка. Але в тій чи іншій мірі, оце вічне, вічне дерево, воно є в усіх народів. От, ну, це вже якби інша тема. Тому. Хочу трохи вам розказати про важливість цих ритуалів і традицій з точки зору психології, тобто сьогодні є цілий науковий напрямок психологічної науки, яка вивчає поведінку людини і еволюцію встановлення психіки людини в розрізі розвитку її культури. Ось і оці універсальні елементи багатьох культур це все дуже-дуже цікаве поле для досліджень психологів, таких як я. І тому таке у нас з вами запитання: чому люди у всі часи і всі народи святкують в тій чи іншій формі Новий рік? Чому це відбувається? Чому? Чому люди це робили тисячі років? Чому ми робимо це сьогодні? І відповідь, ну, така, вона якби проста. А от, але ми розберемо, чому ж так. Але ми святкуємо з вами це, тому що нам це потрібно. Тому що нам це необхідно. І як ви бачите зараз в ці такі буремні, темні часи, нам це необхідно. А коли таких часів нема, то нам це потрібно. Ми хочемо цієї радості, і ми повинні з вами сьогодні за час нашої зустрічі на хвилях Радіо НВ зрозуміти, чому нам це потрібно. Так як ми з вами працюємо вже весь цей майже рік в цієї війни, я вам постійно розказую якісь біологічні особливості того, як працює наша душа, як працює наш мозок. Тому давайте спочатку, щоб відповісти на ці питання, подивимося невеличкий такий історичний ескурс екскурс. Так? Різдво, воно, як ви знаєте, стало на той самий день де в Римській імперії був День Непереможного Сонця. От. Ну, Хто не знає, взагалі новий рік 1 січня увів Цезарь, цей Юлій Цезар. І потім уже на цей календар, поступово-поступово юліанський календар, перейшли вся Європа, і багато хто в світі перейшов. Але нам цікавий саме цей день непереможного сонця, який Римляни святкували, так як і ми 25 році. Грудня, тому що воно було присвячене це Дню цього сонцестояння, дню, коли день починає більшати. Тобто, коли день перемагає, коли весна перемагає, а зима відступає. Тобто люди вже досить добре дивилися за тим, як працюють, як працює астрономія, да? от, і вже, звичайно, підмічали це, коли це... але це було й тисячоліття до Римської імперії. І от в цей день люди святкували цей день непереможного сонця. Який в Римській імперії був таким всезагальним святом, всезагальним торжеством, і коли християнство через чотири століття офіційно стало домінуючою релігією державною релігією, так? От, через деякий час наклали одне свято на інше, щоб перебити старе язически свято, так? тому що християни любили це робити: витісняти інші релігії, асимілювати їх, розчиняти їх в собі, наповняти новим змістом старі форми, які були. І тому взявся цей день непереможного сонця. Христос став сонцем, сонцем правди. Ось така відбулася поглинення. Так? І коли ми з вами сьогодні бачимо. Багато хто з вас піде на службу або вже був на службі у Михайлівському монастирі, і ви там можете подивитися на куполах, я маю на увазі в Києві, і ви там можете побачити ось ці сонечка, які стоять на маленьких куполах, це ось цей сварогі, да? тобто древнє сонце, ярило, тобто. Тобто це ярило, в якому всередині написано Ісус Христос. Тобто, коли християнство прийшло і на територію нашої Київської Русі, воно теж взяло старі символи і наповнило форму, стару форму. Новим змістом. Але суть від того не змінюється. Люди святкували ось цей новий рік в Римській імперії. І неважливо чи він називається День Непереможного Сонця, чи називається Різдво Христове. Ні, я розумію, що для віруючих християн це важливо, що це називається саме Різдво. Але як для людства, так як я беру загалом історичний зріз то в принципі це не важливо. Це одне й те саме свято, свято торжества. Життя перемоги добра над злом. Тобто тут приходить Христос, тобто, завіт, новий завіт людини з Богом, що людина буде вічно жити. От, а раніше це була перемога життя над смертю, але ж те ж саме і новий завіт це теж перемога життя над смертю. От, і тому це універсальне. Але люди святкували і новий рік не обов'язково з зимою. Вони ще святкували і восени. Так, наприклад, євреї 14 вересня, ось і до речі, деякі славянські племена теж святкували. У нас є деякі згадки про це, що восени, але і навесні люди святкували Новий рік. І от перші згадки письмові про новий рік у нас йдуть іще з древнього шумеру. У нас дуже багато дійшло даних, тому що люди писали на глиняних табличках, а вони досить добре зберігаються в сухому кліматі. І у нас від древнього шумеру дійшло дуже-дуже багато цих клинописних табличок, їх мільйони. І, відповідно, ми побачили, як же ж древні шумери святкували Новий рік. А від древніх Шумерів у нас до цих пір залишилось 12 місяців, 60 розподіл на 24 години доби, да? тобто це вони поділили рік на дні на 360 днів, вони поділили добу на 24 години, вони поділили годину на 60 хвилин, вони створили таке як 360 градусів, тобто коло, вони ввели 10-річну систему рахування, ну і так далі. 12-річні Цих астрологічних знаків, ось. Тобто вони є основоположниками, по суті, і нашої з вами цивілізації, в якій ми живемо. І от і вони вже тоді святкували Новий рік. І знаєте, що цікаво із Шумерами, що вони святкували новий рік. Теж ось, ось так, от о, після о, восени, коли збирали урожай. Ось. Але у них ще потім о, через кілька сотень років, можливо, я зараз помиляюсь, може там тисячу років пройшло, я вже можу такі деталі не пам'ятати. Входить святкування Нового року два рази на рік. Уявіть собі, люди святкували збір урожаю. Як вони його святкували? Звичайно, їли, пили дуже багато пива. Це свято було присвячене богині Іштар, богині цього плодороддя. Ось, і відповідно, люди відпочивали, люди випивали. І оці алкогольні традиції, вони, напевно, теж звідти йдуть. Ось. І древні єгиптяни, до речі, теж майже місяць пили, коли святкували Новий рік. Тому те, що у нас сьогодні такі алкової. На який місяць п'ють, ще йдуть традиції з древнього шумеру і з Древнього Єгипту. Я не закликаю до цього, звичайно, але просто як би кажу ті факти, які нам сьогодні відомі. І потім вчені бачать, що через деякий час з'являється ще святкування Нового року, тобто об'єднується Новий рік, святкуються два рази на рік в Древньому Шумері весною. Коли перед тим як засівати поля, і потім, уже коли збір урожаю, але спочатку було коли збір урожаю. От, і відповідно, напевно, що так сьогодні вчені. думають, що перед тим як люди засівали, у них теж були якісь свята, і потім ці свята вийшли на, на дуже високий теж рівень і стали ж такими, як і збір урожаю. І вже древні шумери два рази на рік святкували новий рік. І от дивіться, от те, що традиції Пасхи, оцей пасхальний кролик, наприклад, пасхальні яйця. Це ж так само, як ялинка, яка в християнство приходить, чи там ось цей сонце, непереможники в християнство приходить. Так само цей пасхальний кролик і ці пасхальні яйця приходять теж з язичества із весняних нових років. весняних. От, ну, наприклад, древньогерманські племена, вони святкували це свято навесні, присвячення богині Остер, яка птаха, вона значиться богиня шла, побачила там умираючого птаха. І вона цього птаха перетворила на кролика, тому що кролик це такий, ніби плодовитий, такий, і так далі. І вона перетворила цього птаха на кролика, щоб птах зцілився і вижив. І відповідно, цей кролик, який раніше був птахом, зберіг можливість не яйця. І от оці яйця і ось цей пасхальний кролик, і пасхальні яйця потім переходять і сюди, тому що і кролик це е, плодовитість, е, яйце, це що там як сім'я в ньому це життя. І це теж перемога життя над смертю. І тому, по суті, у нас з вами до цих пір два нових роки залишається на Пасху, коли ми святкуємо Воскресіння природи і Воскресіння Бога. От те, що люди завжди так святкували, да, коли воскресала там, наприклад. Як і Деметра, по-моєму. Зараз, може, я трошки вже можу там перепутати ім'я богині, яка воскресала, виходила на землю, скількись місяців там жила, потім помирала, спускалась назад в царство Аїда, і знов вся природа разом з нею помирала. І потім знову і цей цикл повторюється по колу. І відповідно, ось воскресає Бог, і ми святкуємо це кожен рік. І таким чином і Пасха, і Різдво, і Новий рік для нас мають таке глибинне, глибинне значення. І от тепер відповідь науки. Чому ж це так нам необхідно було? Що всі народи, але ми не згадали, наприклад, той же самий Китай, як ви знаєте, китайський Новий рік. У нас багато людей до цих пір люблять теж святкувати, китайський календар і так далі. Ось чому і китайці там, оцей рік бика, рік там поросяти, ще там чогось, звідки це все йде, тому що це теж важливо. І відповідно. Сучасна наука, досліджуючи сьогодні ці питання, вона запитує: значить, людям це потрібно, значить, людям це необхідно. Запитання: чому? Чому нам це потрібно? Чому нам це хочеться робити? І, відповідно, я хочу зараз. Вам розказати, щоб для тих, у кого погас всередині оте світло, дух надії, у кого не святковий настрій, щоб ви більш осознано підійшли до святкування, втягнулися до нього, і як от апетит приходить під час їжі, так ви побачите, що святковий настрій прийде під час святкування і слідування певним ритуалом, яким ви слідуєте все своє життя. Тому можна по-різному підійти і пояснювати, чому. І як наука це пояснює, тут є дуже багато. Я зайду з тієї сторони, що давайте попробуємо собі уявити такий момент. У тварин нема такої проблеми, як страх майбутнього. У тварин нема такого, що вони планують на три дні, а що я буду їсти через три дні, а що я буду пити через три години. а що зі мною буде завтра, а що зі мною буде через рік. А що з моєю родиною буде через рік? А що з моєю країною буде через рік? Країною, мільйонами людьми, що буде з ними всіми? І так як у тварини немає цього запитання, у нього немає такого стресу, такого страху, тварина не може собі уявити погане майбутнє, так як можемо уявити його ми. Тварина не може боятися смерті, так, ми, так як ми її боїмося. Тварина не може абстрагуватися настільки сильно, щоб подивитися на себе зі сторони і побачити, що скільки б ми не прожили років, все одно ми, і наші близькі, помруть. І відповідно є дуже сильний цей внутрішній стрес. І зараз ми продовжимо з вами після невеликої перерви в наступній частині. І з вами знову Роман Мельниченко, і у нас поради психотерапевта, і зараз ми говоримо про свята і святковий настрій. Де ж їх взяти? Бо це було дуже-дуже ваших багато запитань. І ми з вами дійшли до того, що пробуємо перевідкрити завісу того, чому ж ми так любимо святкувати Різдво, Новий рік. І чому. Ми так постійно кожен рік приходимо до цих свят, і вони нам дають якусь нову надію, нову віру, і як це все працює. Відповідно, давайте далі уявимо ось цей хаос, який людина відчуває, коли дивиться в майбутнє. Тобто, ми з вами дивимося, ми не можемо навіть сказати, що з нами буде завтра, і ми не могли цього сказати з вами до війни. Що з нами буде завтра? Але хаосу було менше, тому що у нас було: завтра ми підемо на роботу, стріляти ніхто по нам не буде, прильотів ніяких не буде, світло буде, цивілізація працює. Органи держави працюють як треба, швидкі працюють як треба, електросистеми там і так далі. Все працює як треба, і ніхто не хоче нас вбити, ніхто не хоче нас геноцидити і так далі. Тому, хоч все одно, ми не знаємо до кінця і достеменно, що з нами буде завтра, але в нашому житті більше порядку, ніж хаосу. І тому наша нервова система знаходиться в більш менш нормальному стані. І коли ми з вами раніше до війни наближалися до нового року, то багато людей входило в цей новий рік в, в такому, знаєте, в передчутті. Хочеться от відчути те свято, приєднатися до нього, знов пережити ту радість, вихідні, зустрітися зі своїми рідними, близькими, для когось це піти в храми, там помолитися, для когось це кудись поїхати, десь відпочивати. Загалом це обмінюватись подарунками, приносити комусь користь, виявляти свою любов. Так і тому все одно ми в душі, хоч ми вже й не діти, але ми відчуваємо все одно в душі, відчували, що ми хочемо в те свято потрапити. Що ми хочемо повернутися в той стан любові, визначеності, надії, да, надії, що все буде добре. І відповідно, але багатьох із нами траплялося також те, що напередодні Різдва та Нового року ми сумували. Правда же? Багато хто з нас впадав в депресію, ну, в депресивний стан, не захворював на депресію, а просто в депресивний стан, таку апатію, сум, знаєте, роздратування, щось не вийшло, якісь плани не склалися, там ще щось таке. І ми входимо в Новий рік, там, тому що в нас якісь втрати. ми, Можливо, в сім'ї хтось помер, можливо, ми втратили щось там в бізнесі, в кар'єрі. Ну, різні можуть бути моменти, так, хтось там розлучався, ще там щось. Ну і так далі. І відповідно багато Хто з нас приходив теж не маючи цього святкового настрою, і відповідно і до війни багато з нас з вами приходило до свят не в святковому настрої. А, звичайно, що зараз війна і у кого не святковий настрій це набагато гірші причини, ніж які у нас були до війни, але все одно наша нервова система. Вона працює приблизно однаково, тобто є великий стрес, і вона реагує на цей великий стрес. І за цим великим стресом може стояти не обов'язково війна, але нервова система буде реагувати так же само, тому що стрес. Це стрес. І організм мільйони років, скажімо, розвивався еволюційно, щоб реагувати на великий стрес певним чином. І тому цей стрес спричинений війною, чи цей стрес спричинений безробіттям, чи цей стрес спричинений економічним там 2008 цим крахом економічної системи. Чим би він не був цей великий стрес спричинений, він наш організм. Реагує на нього приблизно однаково. І тут тільки є важливим сила цього стреса, тривалість цього стреса, і те, як ми до нього адаптуємось, розумієте? І от ось це свято, я надіюся, Різдво і Новий рік, вони допоможуть вам адаптуватися. Тому давайте подумаємо, як же люди з древніх давен справлялися з цією невизначеністю, з хаосом, тому що раніше були війни, були. Він війн було багато, гинуло там величезна кількість людей. Наприклад, після Наполеоновських війн були настільки в Європі великі втрати, що їх не було не в Першій світовій, не в Другій світовій в Європі. Розумієте, після релігійних війн в Європі там були настільки великі втрати, що вони ну, навіть близько не підходять до того, як це було в Першу світову війну, хоч там гинули люди мільйонами. От. Але це мається на увазі по відношенню до населення. Тобто люди вирізали один одного з величезною завзятістю і в минулий час. І відповідно сьогодні нам наука дає можливість там запасати зерно, мати антибіотики. Там і менший варіант того, що прямо зараз ми з вами помремо від пневмонії. Чи ще там чогось, а раніше, чи від голоду. А раніше це було ізі. І відповідно у людей було набагато більше стресу, ніж у нас. Звичайно, зараз хтось скаже, от ні, у нас там зараз війна, як ви можете таке? Ні, люди це переживали завжди. Наші бабусі, дідусі це переживали, наші прабабусі, прадідусі це переживали. Вони переживали розстріли там і так далі. Тобто люди це переживають постійно. Як вони справлялись? З допомогою ось цих традицій. З допомогою ось цих святкувань, з допомогою ось цих ритуалів, що попереду є надія. Так, цей рік був поганий, але ми входимо в святкування, в ритуал. А що в цей ритуал заключається? Ми збираємось разом, ми обмінюємось подарунками, ми молимось, ми вшановуємо Ісуса Христа, який покладений у вертеп. Або ми просто вшановуємо, якщо ви не віруючі люди, ми вшановуємо традиції, що саме головне в світі це любов, що це ми, які є один у одного. І ми один одного підтримуємо. Чому ми готуємо їжу? Тому що ми кажемо, я хочу, щоб ви жили. Я вас пригощаю цією їжею, тому що, коли ви їсте, ви живі. І тому ми готуємо багато, щоб життя було багато. О, чому ми обмінюємось подарунками? Тому що ми кажемо, подарунок, я тобі е, дарую щось, так? я вдячний за те, що ти існуєш. Я вдячний те, що ти живий. Я радий, я бажаю тобі добра, я бажаю, щоб ти далі залишався живим і щоб у тебе в житті було добре. Тобі я тобі даю цей дар, який збільшить твоє життя. А ти даєш мені теж у відповідь якийсь дар, який збільшить моє життя. І таким чином ми вшановуємо життя, ми вшановуємо любов. Ми кажемо, що любов сильніша за зло, що наша єдність більша за роз'єднаність, що я тобі бажаю життя, ти мені бажаєш життя, і зрештою життя переможе. Я тебе пригощаю, ти мене пригощаєш, ми разом. Я знаю, що багато наших сімей зараз в розлуці, хтось в іншій країні, хтось в інших містах, хтось на війні на передовій, хтось забезпечує. На цю передову постійно знаходячись в дорозі. ось, І тут як би не до свят таких уже. Да? ось. Але незважаючи на те, де ви, ви залишаєтесь таким, ким є. Ви залишаєтесь батьком, ви залишаєтесь матір'ю, ви залишаєтесь дружиною, чоловіком, коханою, коханим, дитиною, ви залишаєтесь українцем, українкою. Ви залишаєтесь воїном, волонтером, працівником, політиком, працівником, я маю на увазі там, журналістом, психологом, прибиральницею, вчителем там, і так далі. Тобто, ви залишаєтесь тим, ким ви є. А значить, що потрібно? Потрібно, щоб ви жили. Нам, всім потрібно, щоб інший українець жив. Спочатку ми дивимося це на нашу сім'ю. Я хочу, щоб жила моя сім'я, щоб вона вижила. Я їм дарую ці подари подарунки. Я їм бажаю добра, я їм бажаю миру. Але крім цього, я бажаю мира своїм сусідам, які поряд зі мною живуть, сидять там без світла чи ще щось, які теж платять податки, які якось участвують в нашій спільній боротьбі. Хтось із них вчить моїх дітей з моїх сусідів, хтось з них прибирає вулиці, відкидає сніг, хтось з них ремонтує енергосистему і так далі. Все це. E, наша сім'я, наша родина, і я бажаю перемоги життя над смертю. І відповідно з'являються всі ці свята, які весною, такі як Пасха у нас залишається, да, коли воскресає природа, такі, як зимою, коли день починає більшати. Тому що ми чому святкуємо? Да, 25-го, тому що все. Сонце стає більше, весна йде, да? ось. Тобто ми завжди знаходимося. А що, якщо весна йде, значить ми всі виживемо, значить буде їжа, значить будуть діти живі, значить зима закінчується, скоро знову буде врожай. Ось, і так далі. Або коли ми святкуємо, а, неважливо в який момент ми святкуємо, ми святкуємо одне й те саме: що холода відступають, скоро буде їжа, скоро буде тепло, скоро буде життя. Люди це раніше відчували дуже сильно. Да? І ми сьогодні з вами відчуваємо те саме. Нам важко навіть, як ми переживемо наступний рік, ми не знаємо. Як ми переживемо наступних 20, 30, 50 років, ми не знаємо. Але коли ми з вами святкуємо, приходимо і святкуємо свято, ми ніби отримуємо оцю зарядку на рік, що все буде добре. Темнота залишається в минулому. Або вона залишиться в минулому, тому що життя переможе. І ми з цією вірою, саме цього ми і шукаємо оновлення, вічного оновлення, вічної надії, вічної віри в те, що хороше попереду. Тому апетит приходить під час їжі. Якщо у вас навіть немає цього настрою, створіть його. Все одно заплануйте зустрічі, навіть хай це буде в зумі, де б це не було, приготуйте, запаліть свічки. Приготуйте те олів'є нарешті. вже, ось. З тої сторони, люди екрана теж щось приготовлять. Інші якісь там, які у вас є традиції. Якщо ви можете зібратись разом, то тим більше ви можете зібратись разом. Сплануйте, можливо, ви якось зможете. Хтось може приїхати з-за кордону на якісь більш безпечні території з дітьми чи ще щось таке, ми маємо докласти зусиль. Щоб відсвяткувати, тобто людина збирає урожай, потім святкує. І ми з вами спочатку готуємо на стіл, ми вкладаємо в це сили, ми створюємо обстановку. Тому що обстановка має бути на наше оточення, воно має бути небуденним. Тобто ми входимо в святковий настрій, коли ми робимо небуденну, бачите, я в цій шапочці перед вами. А ті, хто слухає мене, не бачить, хто буде дивитися в Ютубі, то побачить, я знаходжусь в цій такій червоній різдвяній шапочці. Ну і тепер ті, хто слухав зараз, теж зрозуміли, в якому вигляді я тут сиджу перед мікрофоном. Ось, і відповідно, можете цей дух відчути. Тому що якщо буденність. Воно просто все-таки як є. А чим відрізняється свято? Свято відрізняється підготовкою, що воно небуденне. Це свято, святе да? святкування, тобто йде від слова якогось святого. То, а що таке святе? Це протилежне профанному. А що таке профанне? Це буденне. А що таке небуденне? Не профанне це святкове. І тому ми прикрашаємо. Ми прикрашаємо стіл. Ми прикрашаємо кімнату. Тому якщо ви навіть знаходитесь десь за кордоном, або ви знаходитесь в іншому місті України, і ви думаєте, це не мій дім, як я тут буду святкувати, там, і так далі. Я теж зараз не в своєму домі, і ми завжди наряжали з сім'єю велику ялинку. Але в цьому році ми купили ось таку маленьку сантиметрів, може, 50. Ось ялиночку поставили і нарядили її. Повісили, купили гірлянди, ось цю шапочку. Я на себе натягнув. Ось. І відповідно, в кімнату дітей ми поставили. Теж такі невеличкі ялиночки, іграшки, треба ж повісити цю іграшку, забажати, загадати бажання, ну і так далі. Розумієте, що це традиції. І, відповідно, ми створюємо собі святковий настрій самі. І наша, наш мозок, наша душа вона починає втягуватися в цю святкову гру. Вона починає підкорюватися цій традиції. Тому що, коли ми поставили ялинку, це вже життя, більше життя. Ми повісили ці іграшки святкові. Це ще більше життя. Тому що, а чому ще більше життя? Тому що це радісне. Тому що ти дивишся на нього. Воно гарне, воно викликає в тебе ось цю радість, в тебе прилив сил, життя перемагає. Здається, сніг, здається холод, а тут зелене дерево, а тут цей дощик, який світиться, а тут ці фонарі, які фонарики, які моргають там і так далі. І це нас творює, воно нас запалює, воно передається. Спочатку ми це вкладаємо якусь силу, а потім це повертає нам силу. Тобто ми будуємо дім, вклали силу, а потім уже дім дає нам силу, захищаючи нас від негоди і так далі. Ми спочатку е, заробили гроші, купили собі теплий одяг, а потім цей теплий одяг повертає нам сторицю, е, відпрацьовує так сказати, повертає нашу нам життєву енергію, зберігає її. І так же само ми робимо люди з древніх е, часів це знали. Тобто, ось це прикрашання домівок. На новий рік спільні торжества на новий рік вони є, хоч в Римській імперії. Ви представте, люди в Шумері виходили всім містом. Люди в Египті виходили всім містом. В Римській імперії люди виходили на вулиці. Наприклад, в Римі люди виходили на вулиці, одягали різні маски різних тварин, там вовка, ще когось. От як ви знаєте, від вовчиці Рому рем вовчиці їх вскормлювала, да? тому вони одягали цю вовчу маски на себе і дарували подарки, подарунки всім, кого зустрічали на вулиці. Раби обмінювалися подарунки своїми господами. Господарі знімали себе одяг, давали своїм рабам, от, і раби їли за одним столом із своїми господарями. Тобто ось це створення ось цього настрою да? тобто, воно втягувало цілі колективи. І тому я вам пропоную втягувати по первах свою сім'ю. Своїх сусідів розширяти свою нуклеарну сім'ю до сім'ї більшої, і відповідно ви знаєте, що. Зараз ви святкуєте новий рік. А в цьому домі ваші українці ще святкують новий рік. А ще українці по всьому світу зараз розі... і теж святкують цей новий рік. І всі ми разом, як один народ, через святкування одного того свята, зберігаючи одну і ту саму традицію. Для когось це Різдво Христос народив, для когось це салат Олів'є, Але це спільні традиції, які нас єднають. І відповідно, ось це важливо. Відчути, приєднатися до цього, і я вам це дуже раджу, щоб вас не перемогла темрява, щоб ви всередині вашого розквітло це світло, вам потрібно погрузитися в ці свята, і у вас попереду ще Новий рік. Різдво, Старий Новий Рік, Йордан, в якому можна піти в Ополонці, скупатися, якщо є можливість. І тобто зимові свята, отак, як колись люди святкували місяць в Древньому Єгіпті, в Шумері, е не знаю, скільки святкували в Римській імперії, ну, напевно, не менш, ніж тиждень такі великі свята святкуються. І ми святкуємо так же само. Ось, тому. Зверніть на це увагу, зрозумійте, що ці традиції вони реально працюють протягом тисячоліть і використовуйте їх в своєму житті. І ви побачите, що просто спочатку наряджаючи дім, створюючи атмосферу свята, ви, а потім запрошуючи приєднатися інших людей до цього свята, у вас вийде саме справжнє свято. А що це дасть потім? А це дасть оту віру, надію. Виділяться індорфінчики, дофамінчик, окситоцинчик, серотонінчик. все це виділиться, ви відчуєте ту радість. Ви подивитеся в наступний рік і скажете: ми переможемо, ми виграємо, ми вистоїмо. Темрява не переможе світло, ми переможемо. І ця надія з'являється в тому числі завдяки тому, що ми участвуємо в цій традиції, в цьому ритуалі. Ось такі справи. Ну, і от бачите отаке от питання, де брати сили і позитив, яке ви мені писали в тій чи іншій мірі. От я, в принципі, про це і розказав. В святах беріть сили. От, і позитив. Тепер такі є ще конкретні запитання. У нас залишилось трохи часу. Я надіюся, що цей ефір допоможе вам налаштуватися на свята, і допоможе вашу нервову систему, яка в стресі, налаштувати в більш кращий позитив. От, тому що якщо всередині ми залишимося живими, то ми переможемо. Як ви бачили на початку війни, ми зупинили ось цього гіганта на тому, що у нас була надія, віра і мотивація. І вона має залишатися і надалі. І вона передається, як ви бачите, сьогодні всьому світу. Наша надія, віра і мотивація весь світ запалюється від нас, українців. І хай надалі це буде. А щоб нам не просто роздавати своє світло, а зберігати його і підтримувати, ось один із методів це правильно святкувати. І ми про це поговорили. Ну, от дивіться, такі практичні питання люди задають, що як боротися з конфліктами в сім'ї, коли вимушено проживає багато людей разом. Це дуже складно, і ви дуже багато мені про це пишете. Я. Не можу дати універсальну відповідь, на жаль, її не існує, тому що ви всі різні, ви всі різного віку, всі з різними людьми разом проживаєте. Хтось проживає зі своєю мамою, хтось проживає із мамою свого чоловіка чи дружини. Ось у когось діти об'єднуються з декількох сімей, От, там декілька поколінь. У деяких моїх клієнтів і по чотири покоління, ще й там бабусі з дідусями. Я маю на увазі, що це для когось уже прадідусі, прабабусі. І бабусі. Відповідно універсального, тут тільки потрібно заходити у вашу ситуацію і розбиратися. Але дивіться, як ви можете зараз використати цей святковий час для того, щоб покращити стосунки у вашій сім'ї. Хтось має взяти ініціативу, посадити всю сім'ю разом і сказати: іде Різдво, ось, іде Новий рік, ідуть інші свята. Давайте ми з вами, як дорослі люди, поговоримо, як наступний місяць ми зробимо. Чудовим, святковим, приємним, і як, як кожен з нас може це внести якусь від себе лепту для того, щоб наступний місяць святкувань при тому, що все одно йде війна, що все одно нам потрібно працювати, що все одно нам потрібно підтримувати інших там і так далі, незважаючи на це все, як ми використаємо той ресурс, який нам передали наші предки. Створивши ось ці ритуали і традиції, для того, щоб допомагати виживати. Як ми? І давайте, і ми даємо слово кожному. А як ви бачите, де ми можемо святкувати, як ми можемо святкувати, а що ми приготуємо, а які ігри ми будемо грати? А кого ми ще запросимо? А до кого ми підемо колядувати? А до кого ми підемо щедрувати? А ви знаєте, що колись я ну, майже кожен рік робив величезні вертепи по декілька, іноді по 4, по 5 вертепів робив, тому що я дуже це діло люблю. Ось, о, заспівати, добрий вечір тобі, пане господарю, і всі ці інші справи. Ось. Uh, і відповідно, і ви можете сказати: А давайте ми зробимо вертеп, давайте ми підемо колядувати. Давайте ми будемо нести радість світу, що Христос народився. А давайте ми зробимо якийсь міні-концерт. І кожен по силі. і придумайте, святкуйте, вносьте цю uh, радість. І відповідно, коли ви зосередитеся на тому, що ви разом можете робити для того, щоб всім було добре. Частина конфліктів пропаде, тому що кожен візьме свою відповідальність каже: я це зроблю, я це приготую. А ми зберемо вертеп, а ми прикрасимо хату. А ми там. Накришу олів'є, а ми там те-то, тето, а потім ми туди то поїдемо, до тих сходимо, до тих за коляду, ми за тих завертипуємо, а цих ми підключимо по скайпу, а цих підключимо ось так. І таким чином кожен, і ви зосередитесь на тому, що робити разом. І це буде налаштовувати вас на позитив. І в останню хвилину хочу вам заспівати. Добрий вечір тобі, пане Господарю. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Ось я вас всіх заколядував. Христос народився з наступаючим новим роком і до наступних зустрічей. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.